Всім привіт! Ви на каналі Jess Life Pets. Сьогодні я вам покажу, як я лікую своїх гупі звичайною сіллю. Вже один раз я процедуру зробила і зараз буде повторно, я вирішила це зняти. Ось бачите, оця гупьошка. Вона зараз активна, плаває, але кілька днів вона вже була майже мертва. Вона схудла дуже сильно. І весь час проводила на дні акваріуму. Це відбувається через те, що в воду потрапляють бактерії, мікроорганізми, різні грибки. З водою з крана потрапляють з новими рибками, з рослинами потрапляють. І якщо у рибки нормальний імунітет і концентрація цих бактерій в акваріумі не така висока, ви вчасно робите підміну води в акваріумі, не пригодовуєте рибок, то завдяки гарному імунітету слизова оболонка, яка покриває все тіло рибки, цілісна. І рибки, вони не чіпляються на рибу. Але ви ж розумієте, що кожна рибка зі своїм імунітетом і якийсь час якась починає захворювати. Коли захворює одна рибка, цей збудник розмножується на ній, його стає більше в акваріумі, і вже складніше іншим рибкам витримувати цю вірусну або рибкову нагрузку, навантаження. Я пробувала різні способи, пробувала температуру підвищувати до 28, пробувала не годувати кілька днів, це все були рекомендації, які мені надавали в зоомагазині. Пробувала ліки, ось Аквамед широкого спектру дії, 1 мл на 20 літрів. Акваріуму, тобто воно не допомогло. Кілька рибок в мене по одній загинуло. Ось ця рибка схудла дуже, вона була б наступною, якщо б я все ж таки не спробувала метод сіллю. Дуже шкода, що я не засняла її вчора. Вона лежала просто така, колір блідий став, і вона майже не плавала. Що я зробила вчора? І зараз хочу це повторити вже з усіма рибками. Поясню чому, тому що я бачу початкові симптоми і в інших рибках. Ось ця, наприклад, з чорним хвостиком гупьошка, вона так підвилює. Вона не зовсім правильно плаває, якщо так можна сказати. Ну, інколи правильно, а інколи так, наче п'яна трошки, колихається. З цього все починається, бо їй заважає, щось заважає на її тілі, і вона намагається позбутися цього. Вона треться об стінки акваріуму, об рослини, тобто так, знаєте, підпливає і бочком як чухається, чешеться. З цього все починається, спостерігала це на інших рибках. От бачите, вона зараз якось колихається. Якщо порівняти з іншими рибками, які стоять на місці, вони зовсім по-іншому тілом рухають. Тому я хочу цю процедуру ще зробити з цією рибкою. І ще раз повторити з цією. Треба це робити кілька днів підряд, пересаджувати в ємність з водою підсоленою, я зараз концентрацію скажу, скільки треба солі якої. Треба посадити на 10-30 хвилин рибку туди і потім не одразу, але пересадити її назад, я вам покажу, яким чином пересаджувати назад. Тобто не зразу з банки в акваріум, а треба там ще дещо зробити. Можливо, комусь цей метод теж підійде. Кажуть, що живородки всі страждають на такий недух. Для цього я взяла півлітрову баночку. Півлітри буде отак під горлишко. Воду ми беремо обов'язково з акваріуму. І вона повинна бути такої ж температури, як в акваріумі. Сіль беремо виключно звичайну кам'яну сіль. Не екстра, не морську, не ядовану, звичайну кухонну поварену сіль. Ставимо баночку на ваги. На цю кількість води, а тут в мене пів літри, мені треба 5 грамів повареної солі. 3, 4, 5. Майже чайна ложка солі. Треба гарно перемішати,
щоб жодної крупиночки у нас не залишилось. 5 грам на пів літри води – це 1% сольовий розчин у нас вийшов. Саме такий потрібен рибкам. На першому етапі. На другому етапі можна трошки підвищити до 1,5 і до 2%. Не запускайте одночасно всіх рибок в цей розчин. Запустіть одну, подивіться, як вона себе буде вести. Якщо вона лягає на дно, перевертається на бок, повертайте її назад в акваріум, робіть менший розчин, тобто розводьте і пробуйте знову. Дочекайтеся, щоб побачити, як це буде відбуватися і як потім правильно повернути рибку в акваріум. Я трохи відлила води, щоб було зручніше. Я так дуже сильно, може, розжовую, ви на мене не ображайтеся, бо я передивилась вчора дуже багато відео в інтернеті, і я не побачила от саме, як це все показують, як це роблять. Просто розповідали. І мені не вистачило саме такого розжованого відео, тому я вирішила зробити саме таке, щоб вже всім все було зрозуміло. Якщо для вас це дуже довго, можете поставити на прискорене, а можете просто пошукати інше відео. До речі, може ви думаєте, що то таке, то в мене роддом. Там в мене беременяшка і 2 мальки, які, бачите, вони прячуться. Там подвійне дно, дуже зручно. Вона народжує, мальки падають вниз на перший поверх, на мінус перший, і вона їх не може достати. Опс, ось вона. І пересаджуємо сюди. Вчора вона застигла, просто застигла і висіла зверху. Я навіть думала, що я забагато солі туди насипала. Сьогодні плаває. Так, поясню, чому не можна використовувати такий розчин в акваріум. По-перше, не всі рибки його переживуть. Лабіринтові рибки не можуть жити в такій воді. А у мене ось пігмійчики, соміки. Це лабіринтові. Вважаються рибки, їх в мене 4, і все з ними добре. Потім рослини теж не переживуть такий розчин, тому зазвичай так відсаджують. І зараз цюк до неї теж. Я не побачила симптомів поганих у інших рибок. Якщо буду бачити, то потім проведу таке ж лікування з іншими, а поки що тільки 2. Ось бачите, вона так колихається, навіть зараз видно. І вспливають. Це через сіль. Засікаємо 30 хвилин і подивитись, що я буду робити далі. Ну що ж, 30 хвилин пройшло. Як ви бачите, рибки активні, все нормально. І тепер треба розвести цю воду пополам зі звичайною водою з акваріуму. Для цього я трошки зараз відділю сюди, залишу тут половину того, що було. Набираємо з акваріуму і додаємо сюди. Для чого це робиться? Щоб не запускати одразу рибок в акваріум, бо на них зараз сіль. О, здрасте, попався малюк сюди маленький. Лише, що побачила. Куди ти за ним ганяєшся? Не чіпай. Для того, щоб з них повністю сіль зійшла, вони зараз поплавають, чешуйок повністю відійде сіль, концентрація там вже менша, тобто вони очистяться і потім можна запускати в акваріум. Так було в інструкції, по якій я діяла вчора, і рибки стало краще. Тому я вирішила нічого не прибирати з інструкції, а зробити так, як там було сказано. Ну що, поплавали вони в мене тут 10 хвилин, можна було менше, але я була трошки зайнята. І зараз ми сюди перельємо їх в сачок і в акваріум. Все. Як діє сіль? Сіль вбиває
мікроорганізми. Багато мікроорганізмів не витримують концентрацію солі, і ті мікроорганізми, які живуть на шкірі у рибки, вони гинуть. І у рибки з'являється можливість і час для того, щоб відновити слизову на поверхні свого тіла. От, якщо в акваріумі гарні показники води, ви робите підміну часто, і маленька концентрація цих бактерій і грибків, то рибка встигає відновити свою слизову і захищається вже від паразитів різних. Тому сіль може допомагати. Всім привіт, це вже наступний день. І, як бачите, ось що з гупьошкою. Їй гірше стало, хоча вчора вона ганяла, як скажена, по акваріуму, все було супер, начебто, мені здавалося, що вона відійде. Ну що, я її не буду поки що вилавлювати, я думала, що вона померла, почала залазити сачком, але вона ще жива і плаває, тому не буду я її зараз викидати, мені шкода, хай доживає. От, з іншими рибками поки що все добре. Вчора в мене такого ж дезінфекцію пройшли всі рибки повністю. Оцей яскравий самець, він вчора дуже віляв. І ну, сьогодні, як бачите, все нормально. Ну і не знаю, чого чекати. Подивимось. Сподіваюся, що йому гірше не стане, що просто ця гупьошка вже була дуже. А де вона ділась? Десь зариється, потім я її не знайду. Вона була дуже вже худа і, скоріш за все, було запізно для її лікування. Просто вже через те, що організм її повністю було знищено вже бактеріями, чи вірусами, чи грибком, не знаю чим. Сьогодні обов'язково всіх рибок трішки пізніше теж продезінфікую у солі. Хочу дуже врятувати всіх, які залишились, і буду тримати вас у курсі. Слухайте, ну я її отсадила в стаканчик, щоб вона там в мене не загубилась і не загинула десь в водоростях за камінням. Я її потім довго не шукала. А вона тут трошки оклімалась. Тому знову зробила соляний розчин і зараз посаджу її туди і всіх інших рибок теж. Все, всі пересаджені, крім соміків. Соміки у мене лишаються в акваріумі. З ними все в порядку, і їм не можна солону воду. А гупьошки на півгодинки будуть тут. Ну все, я все зробила. Ось, дивіться, бачите, оклімалась, реально плаває. Я не знаю. Мало я вірю в те, що вона виживе, бо вона дуже худа. І вона їла вчора, я бачила, я їх вчора годувала. Вона поїла, але за ніч їй стало гірше. Зараз знову краще. Ну, подивимось, будемо слідкувати. Так, у нас наступний день. І гупьошка таки помирає. Ой, мені здається, що я тільки просто подовжила оце її життя. І вона отак от зараз в муках, ніяк не помре. Я не знаю, що робити в такому випадку. Ну, явно вона вже не жилець, але мені так шкода її просто брати зараз і викидати в унітаз. Так, з цим поки що все добре. От йому було погано, теж очевидно було. Але зараз все нормально. Але і цій було вже не так погано, як здавалося одразу. Тому я вже нічому не здивуюсь. Бачите, вона дихає, але вже не плаває. Дуже шкода. Я намагалась її врятувати, але, на жаль, на цій гупьошці це не спрацювало. Ну, я думаю, що занадто пізно. І я дуже сподіваюся, що інші гупі
все ж таки мені вдасться врятувати. З іншими рибками все гаразд. Я симптомів у жодної рибки не бачу зараз. Хоча ось цей самець поводився дуже погано вже. Яскравий ось цей. І самка з чорним хвостиком. Десь вона, а, вон вона. А вона теж почувала себе погано, зараз нормально. Я не зарікаюсь, але буду далі спостерігати. І сьогодні теж зроблю процедуру. Обов'язково їх запущу в солону воду. Так, ну а я знов пересаджую рибок в баночку з сіллю. Все, дівчатка та хлопчики, ви тут на 30 хвилин. Курорт, санаторій у вас оздоровчий. Трошки більшу концентрацію солі я зробила. Як я і казала на початку відео, спочатку починаємо з 1% солі і так доводимо до 1,5. Починала я з 5 грам солі на пів літра води, а зараз там 7 на пів літра води. Сьогодні вночі померла все ж таки ця гупьошка. Дуже довго, майже 2 доби вона ще протрималась. Я не бачу на її тілі ніяких ознак хвороби, які бувають у риб. Тобто це могли бути якісь крапочки, якісь нарости, якісь ранки. Ну щось, що було б видно на чешуї, на плавниках. Ніють плавники, немає такого, да? Поверхневі такі прояви, які свідчать про якесь захворювання у рибки. Немає нічого. Крім того, що вона спочатку схудла і потім почала опускатися на дно і бути більше на дні, менше рухатися. Це не швидко відбувалося, це довго відбувалося. Кілька тижнів. І потім все ж таки вона проявів інших ніяких немає. Що це? Я не розумію. У нас повітряна тривога. Худна інша рибка в мене в акваріумі. Ну що я вам скажу? Хоча б ви не будете витрачати стільки часу, скільки витратила я на цю всю сольову історію. І я проконсультувалася і ще отримала деякі поради, бо оцей самець мені не подобається. Мені здається, що у нього починається те саме. Він виглядає схудшим, він схуд і плюс такий трохи сутулився. От, так само було і з тією рибкою, тому я думаю, що ось він на черзі. Так було і з попередніми, вже кілька рибок так в мене загинуло. Ось, тому я отримала консультацію, і, як виявилось, в нашому місті не тільки у мене така проблема, є така вирогідність, що щось з водою на водоканалі. Тобто однакові симптоми у всіх з мого міста, і всі помічають точно такі самі симптоми, як у мене. Рибка худне і гине через кілька тижнів. Тобто якась фігня з водою, хоча ми додаємо спеціальну розчину в воду при підміні, не все він вирішує цей засіб. Тому мені порекомендували підняти температуру води в акваріумі до 28 градусів. Помити фільтр. До речі, я дізналася, що я неправильно мила фільтр. Я завжди його мила отак от рукою. Ну, вижимала. І вижимала в акваріумі воді з литі, яку я зливала. Тобто, вижимаю і назад. А його треба вибивати. Сьогодні я його також віджала вже під краном. Думала, помила. Потім мені сказали, що це неправильно, треба вибивати. Я його знову в ванну починаю вибивати, а з нього стільки летить ще грязної води, брудної, що я була в шоці. Тобто я взагалі неправильно його мила раніше теж. Мені зараз порекомендували мити фільтр раз в 2-3 дні. Протягом 3 тижнів це треба робити. Підняти температуру води в акваріумі до 28 градусів. У мене 20 літрів. Акваріум. 4 літри води злити і 4 літри залити туди простої кип'яченої, ну, остившої води, кип'яченої. Тобто вода буде пом'якшена, м'яка вода. От, і таким чином
Спробуємо позбутися цих паразитів. Скоріше за все, це паразити, якісь жаберні. Жаберна гниль, отак мені сказали. Хоча я не бачу ніяких зовнішніх проявлень цієї болячки, але мені сказали, що це не обов'язково її бачити, але вона є. І не годувати рибок, якщо годують, то дуже-дуже мало треба давати. Тобто треба, щоб вода максимально очистилась. Завдяки тому, що фільтр я буду мити. Я знаю, що зараз, може, дехто напише, що не можна так часто мити фільтр, але ну, нам треба відфільтрувати все погане, що є у воді. От. А бактерії, які там скоплюються на фільтрі, щоб баланс води, мікроклімат робити, ну, їх зараз достатньо у ґрунті і достатньо так у воді. Тут зараз треба сконцентруватися саме на очищенні паразитів, які є у будь-якому акваріумі. Просто вони чекають сприятливих умов. Ось такі умови в моєму акваріумі створилися. І маємо, що маємо. І ще раз на 5 днів піднімати температуру до 30 градусів на одну добу. На більше не можна, тільки раз на 5 днів на одну добу піднімати з 28 на 30. Я не знаю, може не всім рибкам підходять такі умови. Для гупьошек це теж дуже висока температура, але вони витримують її, а паразити ні. Ось тому так ми і робимо. Ну, спробую ще цей варіант. Обов'язково підписуйтесь на канал, кого це цікавить, і я запишу потім окреме відео, що з цього вийшло. І посилання, як це відео вже буде, я залишу під цим відео в описі. От, так що загляніть, може вже воно там є. Продовження. Ну, а вам дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк за мої намагання врятувати рибок і вам допомогти якось. Бажаю, щоб ваш акваріум був чистим, здоровим завжди. Ніколи там ніхто не хворів, і ви швиденько могли вирішувати всі свої питання. Все, всім пока!